Друзі, ось це бізнес-клас. І... Отам котловані ще. Це що, Таймс-сквер? Я дікуха, дікуха зайшла в кадр. Я тут не пам'ятаю питання, а ви мені кажете рахувати. Я запитую, тому що я так роблю з кожним. У вас так всі квартири, чи у вас є нормальні? Так, це все, точка. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні ми робимо огляд на житловий комплекс «Креатор Сіті» від забудовника «Креатор Бут». Житловий комплекс розташований в Шевченківському районі по вулиці Дегтярівська. Колись, приблизно 2 роки тому, Костянтин Писаренко, засновник компанії The Capital та засновник каналу «Нерухомість без цензури», робив огляд на цей ЖК. А якщо ви ще не бачили той випуск, подивіться, будь ласка, і подивіться обов'язково цей випуск і поставте вподобайку. Ви побачите, як змінився цей житловий комплекс за 2 роки. Отже, друзі, з вас, будь ласка, вподобайка, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Також, друзі, якщо ви знаходитеся в пошуку нерухомості, звертайтесь в компанію The Capital. Наші спеціалісти обов'язково підберуть для вас варіант, який для вас підійде ідеально. В цьому можете не сумніватися. Ну що, друзі, ми починаємо? Добрий день, Дмитро, правильно вас звати? Доброго дня. Ми, напевно, такого відділу продажу гарного ще не бачили. Єдине, що от ми Lucky Land знімали, то там нам теж сподобалось, дім вони так люблять. Ви вже знімали випуск з Костянтином Писаренко 2 роки тому. Да, більше 2 років тому. Більше 2 років тому. На сьогоднішній момент ми будемо говорити, ми десь будемо згадувати, що змінювалося. Але якби для мене це новий комплекс, і насправді мені дуже було цікаво його зробити огляд на цей ЖК. Розкажіть, будь ласка, про забудовника. Хто будує? І яка репутація? Забудовник – це тернопільська компанія «Креатор Буд». На ринку забудовник з 2006 року. І в місті Тернополі «Креатор Буд» – це, напевно, самий відомий девелопер. Багато знакових будівництв в Тернополі – це якраз компанія «Креатор». Повертаємося конкретно до «Креатор Сіті». Скажіть, будь ласка, хто тут ваші конкуренти? От поруч, які житлові комплекси? Чи тут немає якихось ще об'єктів? Не так далеко від нас – це «Юніт Сіті». Зовсім недалечко. І ЖК «Поетика». Чому мають обирати вас, наприклад, а не ці житлові комплекси? Ми будуємо повноцінний бізнес-клас. У нас дійсно висота стелі в чистовому 3. У нас повнотіла червона цегла. В цьому будинку 6 ліфтів. 6 ліфтів. Ви ніколи не будете чекати ліфти. Там ліфт теж комфортно спускається в паркінг. Далі, саме місце, розв'язка. Тут достатньо швидко звідси можна виїхати куди завгодно. От що його відрізняє від інших житлових комплексів бізнес-класу? Можливо, у вас є якісь, ну, прям такі суперфішки, чого немає в інших ЖК? Дивіться, якщо повернемося до нашого генерального плану, давайте я його відкрию. Я спробую вам теж показати. Закрита територія всередині двора, і вона велика. Окремий парк, який розміром більше 1 гектару, який планується у нас в проєкті. Такого мало в кого є. Фітнес-клуб в другому будинку. Тобто людина собі в капцях, у халатику на ліфті спустилася і пішла в фітнес-клуб. Напевно, на пальцях однієї руки можна перелічити там такі ЖК, такі проекти, де так може бути. Літній кінотеатр на схилі, який буде всередині двору для жителів. Експлуатована тераса на 8-му поверсі другого будинку, де жителі другого будинку зможуть там приходити, відпочивати, зайнятися йогою, посидіти з друзями, і навіть там можна буде її бронювати через керуючу компанію під якісь там свої там дні народження, якісь заходи. Далі, ми все-таки пішли на те, що ми будуємо не просто будинки, да, не просто ЖК. У нас є свій унікальний невеличкий район в Києві. І кожен будинок в цьому районі, він буде різний. Да, він в одному стилі,
архітектурна компанія АІМ дуже класно над цим попрацювала, але він різний, да? І в цьому там, певно, теж додаткова унікальність. Якщо ви помітили, ми відійшли від кондиціонування решіток від кондиціонерів. У нас загальна система кондиціонування, як в отелях. Да? Шумні блоки, вони стоять на даху, і тут немає решіток під кондиціонеру, які тарахтять. І, відповідно, це теж одна з наших фішок, наш партнер LG. І, відповідно, у нас така з ними історія. Зовнішні блоки, вони стоять на даху першого будинку. І ви, як інвестор, просто вже купуєте внутрішній блок, який компанія LG по спешл прайсу нам пропонує. І, відповідно, у вас зменшуються певні клопоти, які могли би бути. Ну, і це, як мінімум, естетично красиво. Я бачу, що тут у вас ще написано дитячий садок. У вас був на території дитячий садок? У нас великий проєкт. Звичайно, ми плануємо його інтегрувати в наш ЖК. А розкажіть, якщо говорити саме не про територію комплексу, а поруч, де знаходяться найближчі дитячі садки, школи, медзаклади, от вся ця необхідна інфраструктура? Все достатньо близько. По-перше, біля нас три парки. Да? Парк КПІ – це менше 10 хвилин, парк, де дитяча залізна дорога, і Берестейський парк. З приводу шкіл, найближчі – це до 500 метрів по вулиці Дегтярівській є як школи, так і дитячі садки. На Лук'янівці біля кінотеатру «Київська Русь» теж є дуже хороша школа. Це приватна? Це ні, це не приватна школа, це державні школи, але хороші школи хорошого рівня. Да, тому що ви точно не перша, хто запитує про це, і багато інвесторів обирають саме наш ЖК, тому що тут є достатньо хороша близькість до інфраструктури. Найближча лікарня до нас – це буквально теж по Дегтярівській 200-300 метрів є лікарня, і тут велика приватна лікарня теж поряд з нами на Зоологічній. А з приводу з цього дитячого садку ще немає ніякої інформації, я правильно розумію? Ще немає наразі, але попередньо я і колеги вже вели переговори з кількома приватними компаніями, які роблять цей бізнес, да, і вони зацікавлені в оренді або навіть в викупі приміщення під дитячий садок. Скажіть, будь ласка, от стосовно комерції, які у вас ціни на комерцію? І де зараз можна придбати? І в другому, і в третьому будинку, так? В першому будинку у нас лишилася комерція на другому поверсі по вулиці Дегтярівській в прибудові, це під офіси. В другому будинку у нас є комерція, перший-другий поверх, така подвійна комерція. В третьому будинку теж є комерція, ну, тобто вона є, її можна придбати. Ціни стартують, якщо це другий поверх, від 2,5 тисяч доларів при 100% оплаті. Трошки вище. А чому тільки на другому поверсі? На першому поверсі ці вже немає. В першому будинку так, все продано. А в другому і в третьому? В другому і в третьому там є комерція, і на першому поверсі, да. Ну, все ж індивідуально залежить від метражів. Тобто перший поверх – це від 4 тисяч доларів. Якщо це розтермінування. Якщо це 100% оплата, то це дешевше. А те, що ви сказали зараз, від 2,5 це на другому поверсі? Це на другому поверсі. Ясно. Лишилось кілька приміщень від 70 метрів. Добре, тоді розкажіть от стосовно інфраструктури саме на території комплексу, яка наразі є. Тому що з фасадної частини відчуття, що тільки ця розетка і більше нічого немає. Конкретно ми беремо ваш ЖК. Те, що навколо, ми зрозуміли, що тут розвинута інфраструктура, тут якби... Наразі в будинку відкрита розетка, і за тиждень-півтора відкривається банк. Саме в будинку. Да. Але, умовно, через дорогу є там супермаркет. Далі є супермаркет на Лук'янівці. Да? Якщо ви саме про супермаркет. Тут багато ж інвесторів купили комерцію для того, щоб її здавати в оренду. Ну і, відповідно, вони знаходять він-він історію з тією комерцією, яка сюди хоче зайти. Да, ми хочемо, щоб тут був великий супермаркет, але наразі великого нема, він буде в наступній черзі.
Мрієш про власний бізнес, але не знаєш, яку нішу вибрати і що точно зараз принесе тобі результат? Ми допоможемо. Компанія The Capital підбирає нерухомість для різного типу бізнесів: кав'ярні, магазини, готелі. Звертайся до нас, і ми допоможемо тобі не тільки з ідеєю для бізнесу, а також підберемо вдалу нерухомість, адже локація – це 50% успіху. І так, це ми з вами вийшли з першого будинку відділу продажу. Розказуйте тепер, де ми і як ми будемо заходити на територію. Зараз ви все побачите. Ми на вулиці Зоологічній. Біля нас, до речі, з приводу інфраструктури, достатньо красивий, класний сквер. Угу. Вже є, теж можна вийти, погуляти. Так. Там є навіть фонтанчик. Так. Ось розетка. Угу. Це зараз ми йдемо в центральний вхід. Ось, угу, до речі, відділення банку. Ось, ага, завершується ремонт. Все. Скажіть, будь ласка, це який будинок? Ось це другий будинок, який ми говорили, що, ага, закінчений моноліт і високий відсоток по цегляній кладці. Угу. Добре, о, це мені вообще кайф. Перевірте, вас зараз не пустять. Не пустять. Так, а що треба натискати? Нічого, давайте мене можете спустять. А ну, і вистане. Бачите? Ага, авторизація успішна. Да, зразу моя фотографія і успішна. Супер. Авторизація. Так, класна, прошу. Історія. Проходьте, будь ласка. Скільки потрібно сплачувати за таку мешканцям? А це ж це входить, це входить. Ну як входить? Обслуговування це і це демо... входить сюди. Так. Так, так. Ну, добре. О, в Приватбанк, я так розумію, буде вхід з вулиці і з цієї сторони. Так, так, угу, так, так. Що ось тут отак і буде виглядати? Да. Просто паркана не буде. Не буде паркана, ага, і це наша закрита територія. Тобто зараз ми побачимо маленьку частинку закритої території, угу, 1/4 від цієї, що буде, коли буде внутрішній двір. Можете зорієнтувати, скільки приблизно будівельників, яка кількість працює ось над цим будинком? Я наразі, чесно, вам не скажу. У нас будуються кілька бригад кладочників. Бачите, там зараз 16-й поверх і окремо 18-й, угу, поверх. Угу. Тобто дві бригади, дві команди, які будують свої поверхи. Трошки одним оком, угу, можна поглянути, угу, що завезена цегла. Є що класти, є над чим працювати. Угу. Я ось бачу смітники. Розкажіть, будь ласка, такі будуть смітники? Ні, окремо будуть смітники, коли у нас буде другий вже введений, вони будуть в напівпідземні, зручні. Напівпідземні, тобто, це, да, що означає напідземні? Ну, вкопані спеціально такі. Їх називають не підземні, а напівпідземні? Я не знаю, а, як добре. Називають, ну, коротше, да, підземні. Ось цей майданчик дитячий, він буде один на всі ці... Чи це він? Ні, звичайно, ні. Це насправді тимчасова історія для першого будинку. На сайті ви потім можете побачити наш генеральний план. Угу. Там майданчик зовсім інший. Зорієнтуйте. Значить, ми бачимо ось цю картинку. Як це буде? Тут щось зміниться чи доповниться, чи як? Ми зараз знаходимося на 1/4 всього, да, комплексу. І, відповідно, вся частинка 3/4, вона буде наповнена отакою історією. Лавочки, майданчики, цей підземний паркінг буде зроблений як такий напівсхил. А, буде, все, зрозуміло. Да, буде така гірка з, ясно, амфітеатром. Ясно. Ось, відповідно, і ця територія, концепція. Зараз тут машини заїжджають, але вони потім не будуть заїжджати. Буде ж двір без машин, і в паркінг буде заїзд з другого будинку з вулиці, ага, Зоологічні. Ага, все, зрозуміло. То я ж думаю, що тут паркінг, як тут ви прибудете? Да. Ви зверху почнете, я зрозуміла, робити. Добре. Цікавить питання укриттів. Ну, я розумію, що тут 100% десь тут є укриття, але якщо брати метро, воно скільки? Метро далеко. Далеко. Ми говоримо про укриття, угу, це наша парковка. Парковка, це, так, наш великий паркінг, в який спускається ліфт, в який можна зайти з двору. І наразі, угу, коли лунають там сирени, коли тривоги, багато людей, вони теж заходять, ага, у нас в паркінг. Розкажіть, хто, яка управляюча компанія і які тарифи? Архіматіка і IMM. Да, це дві компанії архітектурні, з якими ми співпрацюємо. Ми всіх орієнтували з приводу наших майбутніх тарифів. Ми орієнтувалися, що тариф буде порядка $1 за метр квадратний. А чому в доларах? Ні, орієнтувалися плюс-мінус, я вам, ясно, кажу. Да. Тобто наразі тариф біля 27 гривень, угу, за метр квадратний. Ну це нормально для бізнес-класу, да? Це стандартна ціна. Абсолютно, угу, да.
кажу, це що, Times Square? Ось що я згадала. Ну, виглядає просто, ніби ми в якомусь п'ятизірковому готелі. Я вам казав, да, от що таке хороший бізнес-клас. Ми насправді до цього прагнули і це реалізували. Це справжнє дерево, дуб. Дерев'яні панелі. Тут можна почекати тебе. Своїх гостей, зустрітись, вийти в лобі, попити кави. Друзі, ось це бізнес-клас. Реально бізнес-клас. Я просто згадую бровари, вибачте, я чомусь щось, ви кажете, не сподобалось. Я вам скажу, ми були в броварах, знімали випуск і нам там розповідали, що у нас комплекс бізнес-класу. От давайте відверто зараз, об'єктивно, на вашу думку, це так виглядають вхідні зони бізнес-класу? Ну, вибачте, то взагалі не бізнес-клас. І воно якби дуже бісить мене, наприклад, коли розказують тобі, що це бізнес, а він не відповідає бізнесу. І от дивлячись на це, так, розумієш? Погуляти, давайте подивимось. Розумієш, як виглядає бізнес-клас сучасний такий, тому що ж, боже, ну круто. Я просто зараз хочу уявити. Значить, я заходжу, наприклад, з коляскою, я йду до ліфта, спускаюся на мінус перший, там лишаю коляску. Там можна лишити, або ви з коляскою йдете в хто як хоче. З собакою. Значить, я заходжу з собакою, піднімаюся на другий поверх, там мої лапи. У нас окрема буде зона для вигулу собачок і кішечок. Да. І, відповідно, там у нас буде і міні-фонтанчик теж. Але от конкретно в лобі, щоб помити лапки для собачки, нема. При бажанні в санузол, якщо це маленька собачка, то можна зайти помити Ясно. Лапки. Да. Це значить, у вас консьерж-сервіс. Консьерж-сервіс, але наша колега, да, вона там приймає там гостей, запитує, в яку ви квартиру, перезванює, приймає кур'єрів. Так, що прям я маю на увазі саме от консьерж-сервіс, якщо, коли там от, можна ви лати пазі, мені в квартиру, да, можна от, замовити таксі. Лати, да. І букети, і ну, сніданок, напевно, да. Такого ще нема, але, можливо, ми до цього прийдемо. Робота консьержа, вона входить в ці 27 так, чи ні? Так. А охорона? Охорона теж входить. По факту, як тільки ми будемо збільшувати нашу територію і будуть рости наші затрати, ми це теж нашим інвесторам сказали, що умовно парк, обслуговування парку – це теж достатньо дорога історія. У мене ще питання стосовно от пожежної безпеки. Я просто побачила, пожежа написано у випадку, не дай Бог, там включається тривога, включається, да. Це все повністю, звичайно, по всіх стандартах зроблено. І за це відповідає консьєрж, у неї там будуть якісь датчики? Вони автоматом включаються на всіх поверхах, і люди вже самі реагують. Видно конкретно, де відбулося розгорання? Дивіться, на кожному поверсі є камери, у нас є тут служба за стіною, які всі переглядають камери. Все, тут більше нічого немає. Значить, ось вбиральня, і ми йдемо до ліфтів. Так. Окей. Так, так, так. А чого ми аж сюди? Туди йдемо? Ми можемо сюди пройти. Так, да, звичайно. А, у нас 6 ліфтів, я хочу нагадати. Значить, у вас тут 3 ліфти і з того боку 3 ліфти. І окремо ще ліфт, який йде на паркінг окремий. Значить, тепер більш детально саме про житловий комплекс. Ще раз, значить, будинків всього 8, це перший будинок. На якій стадії готовності от наразі інші будинки, в яких продається квартири? Розкажіть більш детально. Другий будинок, який ви теж побачите, якщо буде бажання, зайдете, він закінчений моноліт. Ми орієнтуємося, що ми його закінчимо всередині наступного року. Так, повноцінно, щоб уже люди заходили на ремонт. Наразі в травні ми плануємо відкрити продажі в нашому четвертому будинку. А третій де? Третій тут теж поряд. Третій продається. Третій якраз біля дороги. Третій будинок. Четвертий будинок маленький, 16-поверховий. Ми ще не починали там продажі, але ми вже там на нульовому циклі. Давайте я вам так покажу, да, щоб вам було зрозуміліше. Ми зараз знаходимось ось в першому будинку. Другий моноліт готовий, цегляна кладка на 70%. Зараз починаємо моноліт спортивного клубу. Третій будинок паралельно першому над дорогою. Четвертий будинок маленький на 16 поверхів. Паралельно, як ми виганяємо тут моноліт, ми починаємо робити нашу зелену територію, наш парк.
Тобто наразі можна придбати квартири у другому та і в третьому, і в третьому будинку. Да. Тому, і щоб... кілька лишилося в першому. Ще кілька лишилося в першому. Добре, розкажіть, які ціни на квартири, якщо говорити найбільш готовий будинок, це в нас другий виходить? Так. Да. А от які ціни там на квартири за метр квадратний? І від чого, на що впливає ціна? Як і більшість забудовників, ми пропонуємо розтермінування, так і 100% оплату. Відповідно, від цього і ціна залежить. Я можу зараз там по другому будинку відкрити. Я недавно відправляв пропозицію. Ну, наприклад, 8-й поверх, квартира 57 метрів, це квартира з окремою терасою. Є деякі квартири в нас унікальні. От, наприклад, при розтермінуванні ціна $2680 за метр, при 100% оплаті інвестор отримує знижку 15%. Тобто ця квартира майже 60 метрів, при 100% оплати виходить $130,650. Що для центру міста окремої тераси, така унікальна квартира, напевно, це дуже хороша ціна. А так, ось, це в якому будинку? Це в другому будинку, да, моноліт, який готовий. Наприклад, це просто тут висока ціна, є квартири і дешевші. Наприклад, 73 метри, трикімнатна маленька квартира, в розтермінуванні ціна $2335, якщо 100% оплата, мінус 15%. Тобто квартира на 74 метри у нас виходить $146,000. 73 метри. Да. Це трикімнатна квартира з окремою терасою. Тераса рахується по коефіцієнту 0,3. І це видова квартира на 20-му поверсі. І цей будинок буде введено в експлуатацію в наступному році. Так. Якщо говорити про будинок, в якому ми знаходимося, тут ще лишилися, ви кажете, якісь варіанти? Можете зорієнтувати, які тут ціни? Тут ціни плюс-мінус такі, як і в другому. Да, тут чому лишився так? Пентхаус, і, здається, ще одна велика квартира. Ясно. А третій будинок, які там? Ціни там трохи нижчі ж мають бути? Насправді ні. Насправді ціни в нас не сильно відрізняються, тому що, ну, є багато моментів. По-перше, виросла дуже собівартість. Сюди заходять люди більше як кінцеві інвестори, які обирають цей ЖК для життя. І відповідно, людина під себе шукає якусь унікальну квартиру, вона хоче там більш високу готовність, але цю квартиру, або готова почекати там 2 роки і обрати іншу квартиру. Плюс-мінус ціни у нас однакові і по третьому, і по четвертому будинку. А як ви думаєте, не буде так, що люди купують квартири, а потім їх будуть використовувати під офіси? В першому будинку такого немає. Такого немає, так. Просто мені здається, що у вас такий комплекс, він дуже схожий на якийсь офісний центр, що там потім нічого не порплять. Дивіться, якісь по-перше, можливо, офіси. У вас така склалася асоціація, бо ви в першому будинку. Кожен будинок у нас унікальний. Кожен будинок індивідуальний. Про це, що я і казав. І в кожному будинку свої планування, свої квартири. Добре. Десь є тераси, десь є балкони. В цьому, наприклад, немає, на жаль, ні терасів, ні балкони. Але, ну, от такий ми його зробили. З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте. Звертайтесь в агентство нерухомості The Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі приймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас. Клас, Ріна. Ну, виглядає, звісно, дуже круто. Дуже стильно виглядає. Такі панелі у нас симпатичні, такий невеликий арт-об'єкт навіть на кожному поверсі. Різний? Чи Ні, він однаковий. Двері, такі вхідні двері. Розкажіть про двері. Вони виглядають сучасно, але тим не менше. Під нас робили ці двері під замовлення. У вас тут живуть, ну я розумію, що це преміальний комплекс бізнес-класу, що тут 100% люди турбуються за власну безпеку і їм
багато навіть в звичайних комплексах змінюють двері на такі, що і не загоряться, і не виб'ються, і не простреляться. Тому я запитую про ці двері. Я ж кажу, що коли ми робили тендер, ми обрали саме те, по всіх нормах протипожежних, протиударних і так далі. Ці двері тут не люди не міняють, тому що вони якісні, і ми заборонили міняти саме двері. Накладку заборонили, а двері, ви знаєте, що не змінюють люди? Не змінюють, ні, ніхто не змінює двері. З автодоводчиком, те, що я й казав. Так, це квартира скільки метрів квадратних? Я зараз вам не можу сказати, скільки тут метрів. Це пентхаус, і тут не менше 150 метрів. Вийти кайфово, тому що нічого не з'явиться перед вікнами, якщо дивитися на праву сторону. Я вже зрозуміла. Якщо дивитися прямо, то тут буде в нас один з ваших будинків. Так, так. Почекайте, як тут з'явиться? Тут з'явиться ще ось два. Так, будинки. Відстань 50 метрів. Між будинками. Між будинками відстань 50 метрів. Далі парк шириною порядка 100-105 метрів. І далі теж наші 4 будинки. Ось цієї складської забудови її не буде? Не буде, так. Да. На місці складської забудови якраз оця частинка, це буде парк порядка 1 гектару, який далі буде йти до зоологічної. І потім оця вся ділянка, це наші 4 будинки. У вас так всі квартири? Чи у вас є нормальні, ну там, так що конкретні? Дивіться, тут теж не вільне планування. Є стіни, які при бажанні ви можете знести. Ми спеціально їх з гіпсоблоку робили. Ага. Ось, тобто, навіть ця квартира, цей пентхаус, він поділені на кімнати. Це у нас кухня-вітальня. Угу. А два, ну, два санвузли, так? Гардеробна, санвузол, тобто да, велика квартира. І так, значить, і це прохід тут ще одна. Санвузол. Та ні, це не санвузол. Який же ж це санвузол? Це не санвузол, це як невеличка гардеробна. Да, я думаю, що так. Тепер це кімната. Ось там санвузол свій в цій кімнаті. Правильно, так. Да. І тут вже вхід, підйом на другий поверх. І на другому поверсі так само все, як і тут, так? Так, площа рівноцінна, повністю повторює перший поверх цього пентхаусу. Терас, боже, вона така довга, це вона звідси продовження аж туди, да? Ну, якщо ви власник пентхаусу, ви хочете велику терасу, ми про це теж подумали. Але ціна там порядка 2,5 тисячі доларів за метр. Ви кажете, що ці ми зробили такі стіни, щоб можна було зносити. А якщо людина ну, не хоче зносити, то вона все одно зносить і будує нормально. Ні. Ну, яка, що, наприклад, слухайте, яка... Це повноцінний якісний матеріал, люди роблять штукатурку, це... Так воно ж тонке і звук буде пропуск. Ні? Ну, дивіться, це ж кожен сам під це. Багато хто його лишає, тому що ну, люди ж не стукають самі собі між кімнатами. Да? Між сусідами у нас повноцінна червона цегла. Між кімнатами, де буде там висіти плазма, то хто хоче робити open space, хто хоче штукатурити, лишає ці стіни. А скільки всього квартир буде у всьому житловому комплексі, у всіх цих 8 будинків, всього квартир скільки, яка загальна кількість? Значить, давайте рахувати разом. В першому будинку у нас 260 квартир. Ні, ну давайте тоді калькулятор брати. Чи ви думаєте, що я тут не пам'ятаю питання, а ви мені кажете рахувати. Ну давайте рахувати, рахую. 260 квартир у першому будинку. Далі. 210 квартир у другому будинку. Порядка 240-250. 240 пишу. Да, в третьому та четвертому будинку. І ще наче 240. Ну, пишу 245, да, щоб було. Оце ми порахували 4 да, будинки. 4 будинки. Скільки 955 вас квартир. От. Плюс-мінус ще 1000 квартир, це наступні 4 будинки. Значить, всього приблизно буде ось 1955 квартир. Стосовно парку місць, питання. Ми зрозуміли, що паркінг підземний, він є. Скільки всього там планується паркомісць? А ми рахували і плануємо, що у нас ми вийдемо на коефіцієнт майже один до одного по всіх квартирах. Реально? Буде приблизно 2000 паркомісць? У нас дворівневий паркінг, починаючи з 2, 3, 4, тут теж буде дворівневий паркінг. Можливо, їх буде трошки менше, тому що ну, багато хто зараз, ми навіть розуміємо,
обирають таксі, електросамокати, і це важлива, важлива історія. Тобто ми орієнтувались на коефіцієнт один до одного, можливо, ми трошки зменшимо цю історію. А стосовно гостьових парковок безкоштовних, як у вас на території з цим? Чи є на території, я нагадаю, у нас концепція двори без машин, ага, але і тут, все, відповідно, всі паркомісця, які вільні, вони є по вулиці Дегтярівській, вони є по вулиці Зоологічній, але тут ми як забудовник теж не можемо контролювати, що конкретно хтось інший з сусіднього будинку не стане. Так, да, вони є, їх, звичайно, менше, ніж хотілося, але вони є. Ще я вибачаюсь з приводу парковки, я важливий момент хотів сказати. Буквально в 300 метрах від нашого будинку є величезна парковка, де можна відкрити, де можна паркуватися. А це від кого парковка? Це парковка від Київського зоопарку, величезна, є багатоповерхова і є просто одноповерхова, де, тобто, для людей, хто хоче тут запаркуватися, це точно не є проблема, тому що велика є буквально в 300 метрах. Розкажіть, які ціни у вас на паркомісце? Ціни на паркомісця у нас стартують від 27 тисяч доларів, залежно від метражу паркомісця. Плюс у нас є подвійні паркомісця з підйомниками. І є сімейний, коли одна машинка за іншою заїжджає. Розкажіть, от якщо підйомник, які ціни, і якщо сімейні, так само від 27? Так, да, от плюс-мінус ми орієнтуємося на такі ціни, тобто окреме паркомісце, воно йде трошки дорожче. Там сімейне трошки дешевше, підйомник теж трошки дешевше. Відповідно, от плюс-мінус 26, там 35. А стосовно паркінгу, він йде під кожним будинком? Під кожним будинком, плюс вони з'єднані між собою, і це достатньо довга і дорога історія для забудовника, але в нас всі паркінги будуть з'єднані між собою, і, відповідно, заїзд буде під кожний будинок теж. А ось цю ціну, що ви сказали, це ви якраз говорите про той будинок, який наразі будується. Отам це 27 від 27. Да. Яка цільова аудиторія? Хто купує квартири в Креатор Сіті? Хто це? Це сімейні пари? Чи це більше там якісь бізнесмени або там молодь без дітей? Хто купує? Напевно, все бізнес і сімейні пари. Молодь без дітей, є теж такі інвестори. Поряд у нас кілька університетів: КІМО, КНЕО і Богомольця. Відповідно, теж є молодь, батьки, точніше, які для своїх дітей купили тут нерухомість. На вашу думку, тільки от чесно, головні три плюси і три мінуси вашого ЖК? Ну, хоча б один мінус назвіть нам, один, бо три ніхто не назве. Я максимально чесно, давайте тоді з мінусів почнемо. Давайте. Перший мінус – це те, що вулиця Дігтярівська досі не реконструюється. Хоча в планах стратегії міста Києва це велика реконструкція вулиці Дегтярівської, яка потім переходить в реконструкцію Лук'янівської площі і йде на Глибочинську. Тобто, якби не війна, ця історія б вже почалася. Це, я вважаю, що це мінус. Другий мінус, так як ми знаходимося поки в першому будинку, і тут мало дійсно інфраструктурний саме в комплексі. Ну, але це реалії. Ми будуємо другий, третій, четвертий, інші будинки, і комерція буде наповнюватися. Але наразі, там в моменті, це є мінус. Це я теж розумію. З приводу плюсів, напевно, я вже їх вам озвучував. Це проєкт дійсно бізнес-класу. Це свій спортклуб, закрита територія, в майбутньому класний парк з озером, високі стелі, де легко дишиться, класні панорамні вікна і близькість до центру. Де-факто ми знаходимося у центрі і звідси на машині дуже швидко можна добратися до будь-яких точок столиці і плюс дві станції метро, різні гілки. Ти можеш прогулятися до політеха через парк на одну гілку або Лук'янівська інша.
І так, значить, це ми спустилися з вами в паркінг. Ми вияснили, що є два ліфти. Один з цих шести спускається на паркінг. Верха, і другий з лобі просто на паркінг. Добре, ви розказували, коли ми були у відділі продажу, стосовно того, що у вас є сімейні паркомісця і двоповерхневі. Можете тут їх показати? Чи тут? Да, давайте знайдемо трошки погуляємо. Да, поки гуляємо і шукаємо їх, зорієнтуйте, будь ласка, у вас тут зарядки для електромобілів, камери, чим оснащений ваш парк? Камери, потенційно можливість зробити зарядку, тобто ті люди, які конкретно купляли паркінг під електромобіль, вони під стінками, бачите, там щитки, кожен, хто потім захоче зробити, він це зробить. В цьому паркінгі оцього немає системи підйому, це в наступних будинках. Сімейні, ось, наприклад, 23-24, бачите, один за одним люди мають паркуватися. Ага, тобто, це сімейне. Да, ось, ось вони теж ми пройшли, от бачите, вони трошки менші, трошки більші, одна за іншою машинка заїжджає. Угу. Тобто такі сімейні, де одна за іншою, і окремі паркомісця. Система відеонагляду, звичайно, все тут є. І ще питання з приводу комор. Вони де знаходяться? Вони тут, зараз можемо підійти. Давайте підійдемо. Нам треба що, назад? Так, я зараз згадаю. Ви зараз згадаю, де вони розташовані? Розкажіть про комори. Які у вас ціни на комори і площі? Наскільки я пам'ятаю, комори в нас були від 3 метрів до 10 метрів. Вони всі продані. Ціни були порядка 2000 доларів за метр квадратний. Їх не було багато. Їх було порядка 25-30 комор. Це на один будинок? Чи на... Ні, це конкретно в цьому будинку. В цьому будинку. Знову ж таки, не всім же треба комори. Да? Ні, я розумію. Багато хто собі в гардеробні інтегрує, робить додаткові речі, але кому треба, той купив. Паркінги нагадують, ніби ми в ТРЦ, в якому знаходимося, дуже великі. Це всі комори, які є на будинок. Тобто розумію, конкретно на цей будинок їх дуже мало, відповідно, всі, хто хотів. Ми озвучили, жильцям було повідомлення, що є доступні комори. Ясно. Я вам дуже дякую, що ви нам показали все. Спасибо. І, будь ласка, наступні ЖК запрошуйте нас, ми з радістю покажемо. Обов'язково. Можливо, скоро вже в Gravity Park вас запрошу. Добре. Друзі, зараз плюси та мінуси. Будь ласка, дочекайтесь від мене. Плюси та мінуси та від Костянтина Писаренко. З вас, будь ласка, вподобайка, пишіть коментарі, чи подобається вам цей ЖК. Якщо ви тут проживаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, які є нюанси, які ми не обговорили, і плюси та мінуси як мешканця або інвестора цього комплексу. Плюси до нових мінуси. Зустрічей. Костянтину Писаренко, привіт. Добре. Отже, друзі, а тепер висновки щодо житлового комплексу «Креатор Сіті». Почну з плюсів. Перше, що я б хотіла відмітити, це місце розташування даного ЖК. Я вважаю, що тут дуже зручна транспортна розв'язка. Найближчі станції метро – це метро Лук'янівка та політехнічний інститут. Тобто ЖК знаходиться десь між ними. Поруч є дуже багато парків і реально транспорт тут розвинений, як і самі розв'язки. Тому тут я ставлю величезний плюс. Інфраструктура. Так само, комплекс знаходиться майже в центрі, тому тут з цим проблем не буде. Також щодо плюсів, один із найголовніших плюсів, що якщо забудовник заявляє, що він бізнес-клас, то він має відповідати бізнес-класу. Ось цей комплекс дійсно виглядає як бізнес. Починаючи як з того, як ти потрапляєш на територію, як виглядає сама територія, вона дуже мінімалістична. В майбутньому вона буде більш сучасна, тут буде все необхідне для комфортного життя. І вже переходимо в сам будинок, як виглядають вхідні зони, як виглядає на поверхах, кількість ліфтів, підземний паркінг. І навіть те, що мені сказали, мене дуже вразило, що одна квартира до одного паркомісця – це супер. І тут коментарі з приводу того, що а хто може дозволити паркомісце? Ну, вибачте, друзі, ви купуєте квартиру в преміальному комплексі, відповідно, ну, якби тут вже скаржитись на те, що ціна за паркомісце висока, не варто. Тому теж я тут ставлю величезний плюс. Отже, друзі, тепер мінуси щодо житлового комплексу. Перший мінус, як на мене, і основний, це затримки з введенням ЖК в експлуатацію. Я розумію, що вони зараз є скрізь, але ну, якби не вважати це за мінус не можна, тому затримки. Другий мінус – це те, що мені здається, нехай це якби звучить не зовсім професійним, здається, але я гадаю, що темпи будівництва не такі активні,
як там в порівнянні, наприклад, з якимись іншими ЖК, які я бачила. Він 100% цей комплекс будується. Це точно, але мені здається, що повільно все це відбувається. Значить, наступний мінус, це, в принципі, і підтвердив нам Дмитро, і я б це 100% записала б в мінус, це те, що наразі інфраструктура самого комплексу, вона не розвинута. Тут, окрім розетки і банки, які планується відкриватись, більше нічого немає. В Некамер нам Дмитро сказав, що ось цей будинок перший, який введений в експлуатацію, тут наразі заселено 40 квартир. Тут живуть люди в 40 квартирах. Я розумію, що тут повністю це не так, що комплекс заселений, тут кипить життя і немає інфраструктури, але тим не менш, наразі її немає, а це для зручності, ну якби це не зовсім зручно. Ну, в принципі, як на мене, це всі мінуси, які я тут побачила в цьому ЖК. Якщо ви знаєте якісь додаткові, будь ласка, пишіть, ми будемо дуже вам вдячні. Але зараз будуть ще плюси та мінуси від Костянтина Писаренко. А, друзі, дякую вам, що ви додивились цей випуск. Будь ласка, поставте вподобайку, не забувайте підписуватись на канал, ну і пишіть коментарі. До зустрічі! Вітаю, друзі! З мого останнього візиту в Creator City пройшло трошки більше, ніж 2 роки. Як і тоді, так і зараз кажу, що проект цікавий, перспективний, війна трошки змінила плани. Але якщо доповнювати враження Ані, а саме плюси та мінуси, то я додам із плюсів, як і в той раз, це досить цікава система кондиціювання, якої ви не побачите в більшості проєктів. І нечасто зустрінеш в комплексах бізнес-класу кількість ліфтів та інтер'єрних зон, такі, як є в Creator City. А з мінусів, окрім затримки введення в експлуатацію, що є одним з важливіших факторів при виборі квартири, ну, для мене особисто, це відсутність благоустрою території. До сих пір її немає, враховуючи, що деякі мешканці вже там живуть. Друзі, а які плюси та мінуси побачили ви? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Повністю в рівень з... Коротше, в один рівень, ви зрозуміли. Я вам раджу на ту качельку. Вам воно підійде. Та ви що, я з нею не встану. Зовні відчуття, що ніби нічого не змінилося. Значить, ми це, друзі, не рахуємо за ніяку лапкомийку. Це вбиральня кімната для мешканців. Ну, це вже можна так і дома помити. Та я ж кажу, що да. В принципі, показали, друзі, вам житловий комплекс Creator City. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподобалось.